Міжнародний день художника щорічно відзначають 8 грудня. Традиційно Дня художника ми організовуємо пленер. Це можуть бути пленери по місту, це може бути пленер з виїздом за місто у гори Карпати, де ми з друзями, художниками малюємо етюди і беремо бограч, спілкуємося, відзначаємо цей день і після організовуємо виставку до Дня художника. Протягом всього дня художники розвиваються та самовдосконалюються. Ідеї для творчості до кожного з них приходять по-різному. Художник, на мою думку, завжди має бути в пошуку. Завжди має шукати для себе різні техніки, різні секрети, як подавати образ. Повинен постійно думати, постійно, не знаю, фільмувати свої ідеї, замальовки робити, ескізи, етюди. Наприклад, для мене це дуже важко, тому що в мене багато ідей. Втілити образ не завжди виходить такий, як я хочу. Наприклад, зараз в мене є одна ідея, яка прийшла до мене в сні. Я вже створила понад 30 ескізів, але те, що я хочу, того, чого я хочу добитися на полотні, поки що не виходить. Натхнення приходить до митців з найдивовижніших речей. Мене надихають образи, почуття, музика. Будь-що, що торкає, що зачіпає, може створити картину в голові, а потім на полотні. І завжди ця картина зовсім інша, кожна по-своєму, глибока або недосконала. Буває по-різному. Але натхнення – це завжди те, що щось душевне, що зачіпає. Тільки подивившись на картину, інколи можна впізнати, хто її автор. Адже з роками в художника виробляється власний стиль, притаманний тільки йому. Художники намагаються знайти свій стиль. Мало школи. Завжди художник шукає себе, шукає в стилі, шукає в мазках, шукає в техніках, поєднує ці всі речі. І так наші художники сучасні є вже такі, яких можна впізнати за їхніми роботами. І це дуже добре, коли є свій стиль, свій почерк. Загалом у професії художника є багато особливостей. Художники дуже багатогранні особистості. І, звісно, звикли вважати, що художники – це дивні люди, які ведуть себе не так, як інші. Так, тому що художник – це людина з глибокою філософією. Мало знайти образ і подати його на полотні. В картині закладена глибока думка. Художнику художника читати легше, ніж простій людині, котра дивиться на полотно. День художника – це свято не лише професіоналів та любителів живопису. Творчість зберігає в людині можливість радіти світу та любити його. Тому сьогоднішнє свято для всіх любителів прекрасного.